Мої найщиріші вітання всім любителям спорту Сумщини. Підкорення чергового 8-тисячника сумськими альпіністами. Представники Сумщини на чемпіонаті України з легкої атлетики в Луцьку. Срібло Максима Цибульняка на чемпіонаті світу з боротьби сумо серед юніорів. Претензії Тараса Шелостюка на чемпіонський пояс і вакансія на посаді його менеджера. Наближення турнірного екватора в чемпіонаті Асоціації футзалу Сумщини зміни футболу. От про що і, звичайно ж, не лише про це піде мова у сьогоднішньому випуску програми «Спорт-ревю», яка, я нагадаю, виходить за сприяння і інформаційної підтримки обласного управління молоді і спорту. Почну з інформації про черговий успіх сумських альпіністів, які у складі української команди здійснили сходження на одну з вершин гірської системи Каракорум у Центральній Азії. Сумчани Володимир Рожко, Дмитро Романенко, вінничанин Дмитро Венславовський і харків'янин Андрій Кийко підкорили Гашербрум-2, 13-й за ліком восьмитисячник світу, 8035 метрів над рівнем моря. Першими у далекому вже 1956 році цю вершину підкорили австрійці Фріц Воравек, Ганс Віллерпарт і Зепп Ларх. 2001-го швидкісне сходження у стилі соло з базового табору на 5800 метрів за 7,5 годин здійснив казах Денис Урубко. А 10 роками пізніше він же разом з Сімоне Моро і Корі Річардсом зійшов на Гашербрум взимку. Ця вершина – одна із найнебезпечніших для альпіністів. Лавини з неї сходять кожні 20 секунд. Квартет українців вийшов на маршрут 2 липня. А 16-го вони надіслали повідомлення про те, що Рожко, Венславовський і Кийко стали на вершину Гашербрума. Романенко ж захворів і лишився у базовому таборі. Власне, вершина Гашербрума – річ умовна, адже останні 5 метрів – це сніговий карниз, і ставати на нього у відповідності до правил техніки безпеки категорично заборонено. Тим не менш, під ногами наших альпіністів були 8030 метрів, і ми їм щиро аплодуємо. Ну, якщо вже мова зайшла про сніг, то повідомлю, що Міжнародний олімпійський комітет скоротив квоту біатлоністам на Олімпійські ігри 2022 року в Пекіні. Змагатися за нагороди ігор будуть по 105 чоловіків і жінок замість 115, як було до цього часу. Міжнародний союз біатлоністів, звичайно ж, розчарований таким рішенням, хоча й розуміє, що воно є частиною великої програми зі скорочення кількості учасників у багатьох видах програми ігор і відображає схильність МОКу до зменшення витрат на проведення Олімпійських ігор і досягнення гендерної рівності. Від снігу до літньої спеки і у прямому, і у переносному значенні. В Луцьку завершився чемпіонат України з легкої атлетики, на якому визначався склад команди на чемпіонат Європи в Берліні. Краща бар'єристка України кількох останніх сезонів, уродженка обласного центру Анна Плотіцина, з результатом 13,24 секунди виграла бар'єрну 100-метрівку. У забігу вона бігла швидше – 13,19, і стала також бронзовою призеркою у гладкому спринті – 11,69, поступившись киянці Христині Стуй і харків'янці Аліні Калістратовій. Володимир Супрун цього разу не втопився до числа призерів на двох спринтерських дистанціях. У бігові на 100 метрів він четвертий 10.44, програвши 0,01 бронзовому призеру чернівчанину Емілю Ібрагімову. А на 200-метрівці у Супруна скромне 6-те місце з прохідним для нього результатом 21.54. Рекордсмен України у бігу на 400 метрів як на змаганнях просто неба, так і під дахом. Учасник Олімпійських ігор в Лондоні і Ріо-де-Жанейро Віталій Бутрим з кращим результатом сезону серед українців – 46,4 секунди – святкував перемогу у цьому виді програми на 56, випередивши бронзового призера на 200-метрівці донеччанина, студента Сумського державного університету Олексія Познякова і на 87 секунди івано-франківця Станіслава Сеника. Рекордсмен Сумщини зі штовхання ядра, аспірант СумДУ Ігор Мусієнко з результатом 18 метрів 83 сантиметри виборов срібну нагороду у цьому виді програми. Переможцеві Віктору Самолюку з Київщини він програв 29 сантиметрів, бронзового призера його земляка Миколу Багача випередив на 14. Ще один аспірант Державного університету Євген Гуцул, який другий рік виступає за команду Волині, святкував перемогу у бігові на 800 метрів. Втім, легкою для вихованця доктора наук з фізичної культури і спорту професора Леоніда Пилипея вона не стала. Результат нашого земляка лише 1:51.48, тоді як у сезоні він має хвилину 46.56. Крім того, Євген на лічені 0,03 секунди випередив чернівчанина Олега Миронця.
Магістрант Інституту фізкультури педуніверситету Костянтин Ожийов представляв університет і Сумщину у бігові на 800 метрів. У попередньому забігові він показав четвертий результат – хвилина 52.69, що лише на 0,09 секунди гірше його особистого досягнення, і у підсумку лишився 12-тим поза фіналом, до якого увійшли восьмеро кращих атлетів за результатами попередніх забігів. У бігові на 1500 метрів він лише 15-й, проте вперше у кар'єрі розміняв 4 хвилини 3.58.30. Відверто кажучи, розчарував своїм виступом уродженець шостки, чемпіон України серед дорослих і рекордсмен республіки серед юніорів Владислав Малихін, який у секторі для стрибків жердиною став бронзовим призером. З другої спроби йому підкорилися 5 метрів, 5.10 він пропустив, з третьої взяв 5.20, 5.30 теж пропустив і на висоті 5.40 спіймав облизня у всіх трьох спробах. А от віце-чемпіон світу минулого року серед юнаків білопільчанин Олексій Кирилін хоч і лишився без нагороди, але його виступ слід вважати вельми успішним. Вперше він змагався серед дорослих атлетів, метаючи 2-кілограмовий диск і з особистим рекордом 50 метрів 87 сантиметрів посів вельми високе, як для юнака-дебютанта, п'яте місце. Відзначу студентку Сумського державного університету донечанку Анну Красуцьку, яка з особистим рекордом 14 метрів 15 сантиметрів стала срібною призеркою у змаганнях з потрійного стрибка, програвши лічені 4 сантиметри своїй землячці, чемпіонці світу, триразовій чемпіонці Європи і бронзовій призерці Олімпійських ігор в Лондоні Ользі Саладусі. Срібло у бігові на 400 метрів з бар'єрами у ще однієї студентки державного університету донечанки Марії Миколенко, яка з особистим рекордом 56.25 вперше зійшла на п'єдестал пошани національного чемпіонату. Менше секунди вона програла Анні Рижковій Ярощук з Дніпра. А от уродженець обласного центру, нині дніпровець Артем Казбан, з двома кращими особистими результатами сезону не зміг втопитися до числа призерів у бігові на довгі дистанції. 5000 метрів він пробіг з четвертим результатом 14.30.47, десятку завершив п'ятим 30 хвилин 12 і 25 секунди. Українські дзюдоїсти в російському Єкатеринбурзі стали третіми на першому у історії дзюдо змішаному командному чемпіонаті Європи. У складі жовто-блакитної команди були студенти Сумського державного університету кияни Геворг Манукян – 73 кілограми і Андрій Колесник – понад 90, а також студентка Глухівського національного педуніверситету запоріжанка Марія Скора – категорія 57 кілограмів. На попередньому етапі українська команда здолала угорців 4-2, програла господарям турніру 0-4, у втішному раунді виграла у збірних Чехії 4-1 і Туреччини 4-2, а у бронзовому фіналі святкувала важку перемогу над французами з рахунком 4-3. Цікаво, що міністр молоді і спорту України Ігор Жданов замість привітань на адресу команди повідомив, що призових за успішний виступ в Росії атлети не одержать, мовляв, федерація самовільно і за власні кошти делегувала команду до Єкатеринбурга. Міністерство молоді та спорту, як і раніше, не фінансувало і не буде фінансувати подібні виїзди в країну, що є агресором, за рахунок коштів платників податків. Уся відповідальність за цю поїздку перед українським суспільством лежить виключно на федерації дзюдо та особисто на тих спортсменах і тренерах, які вирішили їхати до Росії, усвідомлюючи всі можливі ризики і наслідки, написав чиновник на своїй сторінці у Facebook. Цікаво, а чи дивився міністр спорту суботній поєдинок Олександра Усика з Муратом Гасієвим в Москві? Чи плескав він у долоні, радіючи за історичну перемогу українця з окупованого Криму над росіянином в Росії? Чи поздоровив його з тріумфом на ворожій території? Чи перемогу Усика він не вважає проявом патріотизму, пов'язаним з неабияким ризиком? Що ж, такі, як Жданов, несподівано прийшли, так несподівано і підуть у небуття. А такі патріоти, як Усик, залишаться у історії українського і світового боксу назавжди. Ну, а преміальні наші дзюдоїсти таки заслужили. Студент Сумського державного університету Максим Цибульняк відзначився на Тайвані, де відбувся чемпіонат світу з боротьби сумо серед юніорів і дорослих. Уродженець Хотіні Сумського району провів на Дохьо 4 сутички і лише у фіналі вагової категорії 80 кілограмів юніорського турніру вихованець Сергія Хекала поступився угорському сумоїсту.
Ну, а тим часом чемпіон світу 2011 року і бронзовий призер Лондонської олімпіади Тарас Шелестюк, який рік не виходив у ринг, кинув виклик екс-чемпіону світу за версією WBA аргентинцю Лукасу Матісе, про що повідомив на своїй сторінці у соцмережах. У вересні минулого року аргентинець відмовився битися зі мною, але після того, як він втратив свій чемпіонський титул у файті з Менні Пакьяо, гадаю, і він, і Оскар де ла Хоя погодяться зустрітися зі мною у поточному році. Файт Шелестюк-Матісе буде великим видовищем для фанатів боксу, написав Шелестюк. До речі, Тарас оголосив своєрідний конкурс на заміщення вакантної на сьогоднішній день посади свого менеджера і пропонує співпрацю усім тим, хто, цитую, «здатен довести його до усіх висот у боксі, яких він спроможний досягти. Моя мета – стати чемпіоном світу завдяки співробітництву з мудрим, чесним і компетентним менеджером». Кінець цитати. Якщо такі є серед вас, то відгукніться. Збірна українських хокеїсток до 18 років, сформована здебільшого з вихованок заслуженого тренера України Вікторії Матвієнко зі Здюшор «Динамо» обласного центру, у турецькому містечку Кондя стала срібним призером змагань Чемпіонату Європи у третьому за рейтингом дивізіоні. Українки виграли у Туркень 2-1, з нулями на табло розійшлися зі швейцарками і святкували результативну перемогу 5-1 над хорватками. А у повторному вирішальному матчі проти команди Швейцарії українки основний час матчу обмінялися голами, а серію післяматчевих болітів краще виконали швейцарки 3-1. Ну а тепер від справ хокейних до подій міні-футбольних. Наближається до свого турнірного екватора літній чемпіонат Асоціації футзалу Сумщини, і матчі за участю фаворитів і претендентів на один з комплектів нагород стають цікавіше і цікавіше. У матчі п'ятого туру стосунки з'ясовували руменські рятувальники і сумські динамівці, які на той момент посідали відповідно перше і третє місця в турнірній таблиці. І «Динамо» змусило рятувальника докласти певних зусиль, аби здобути вольову перемогу з рахунком 3-2. Перед матчем з технологією президент фудцентр Ігор Черненко за традицією провів переговори з Небесною канцелярією, і там йому повідомили, що, ну, в всякому разі, сказали точно, що матч буде вельми непростим, і долю зустрічі може вирішити один влучний удар. А от хто його зробить, Черненко не почув, бо пролунав стартовий свисток арбітра Олександра Ігумнова, і команди взялися за справу. Перший тайм виявився напруженим, насиченим величезною кількістю атак на ворота обох кіперів. Обидві команди мали не один 100% момент для того, аби повести у рахунку, але до перерви ніхто з центру так і не почав. Тож інтрига поступово перейшла на другу половину матчу. Після перерви технології вдався швидкий гол. Атаку на 27-й хвилині починав Євген Петраков, а результативно завершив її Андрій Бурдюх, змусивши головного тренера Михайла Жогла мовити як колишній столичний мер: «Я і моя молода команда кваліфікації не втрачаємо». Але і за якихось 2 хвилини рахунок вже нічийний завдяки зусиллям екс-технолога Агіла Велієва, і все починає спочатку. Як і у першій половині зустрічі, обидві команди навантажували одна одну гольовими моментами, як і до перерви їх реалізація бажала бути кращою. Але ж згори пообіцяли, що долю зустрічі вирішить один удар. На нього на 42-й хвилині наважився ще один екс-технолог Дмитро Ігумнов, і його постріл був вельми несподіваним і напрочуд влучним. 2-1 веде фудцентр. Технологія намагалася було надолужити втрачене, за 2 хвилини почала грати 5 польовими і принаймні у 2 моментах була вельми близькою до того, аби перекреслити усі прогнози. Але матч завершився хоч і з мінімальною, але перевагою фудцентр, якого третя перемога у сезоні підняла на 2-ю позицію турнірної таблиці. Технологія ж гальмує на 5-му місці, вигравши лише 2 з 4 проведених матчів. Була дуже напряжена гра. Всім велике спасибо. Всі виклались перед Одесою, одеським турніром. Це був нам хороший урок, хороша школа. Хорошо потренувалися і, слава Богу, побіділи. Спасибо суперникам. Дуже хороший рівень футболу показали. Всього вам хорошого. Всім хорошого. Всього хорошого. До свидання. Минулого понеділка примхлива фортуна дала неабиякий шанс значно омолодженому чинному чемпіону у матчі 9-го туру реабілітуватися за прикру поразку у зустрічі проти свого сусіда знизу по сходинках турнірної таблиці «ЛС Груп», турнірний здобуток якого був удвічі менший, аніж у підопічних Михайла Жогла, а от прагнення збільшити його ледь не утричі більше, аніж у технологів. До 7-ї хвилини команди встигли обмінятися голами. Відкрив рахунок Євген Сайко, а зрівняв шанси на успіх у цьому матчі Олександр Бокач.
Середина першої половини матчу стала доволі валідольною з кількома вкрай небезпечними атаками обох команд, але наступні голи уболівальники побачили вже під завісу тайму. На 21-й другим голом у ворота підопічних Михайла Жагла відзначився Ярослав Беліба. За 3 хвилини по тому поздоровлення товаришів по команді приймав Роман Прощенко. А за кілька секунд після цього дублем відзначився згаданий мною Сайко, оформивши технологом 4-й гол у роздягальню. Деморалізований кіпер технології Олексій Нагорний за якихось 3 хвилини не раз пожалкував, що обрав собі таку спортивну професію, але змінити вже нічого не зміг. 4-1 на користь адвокатів, які, схоже на те, повірили у свій підсумковий успіх. От засумнівався у ньому Роман Окопний, який на 32-й хвилині скоротив різницю у рахунку, коли технологія, плекаючи надію на порятунок невдала початого матчу, почала грати 5 полевими з Євгеном Петраковим у ролі номінального кіпера. Аби нікому нічого не здавалося, Сергій Бабині на 35-й відзначився потужним і влучним фланговим ударом, і рахунок стає 5-2 на користь LS Group. А за 5 хвилин по тому він став автором курйозного автоголу, віддавши м'яча Микиті Сітнеру, який миттю раніше встиг змінити свою позицію у рамці воріт. 5-3 за 10 хвилин до завершення матчу – це вже цікаво. Технологія безперервно атакує, і за 2 хвилини до сирени Ян Загорулька результативно завершує багатоходовку своєї команди, скорочуючи відстань до адвокатів до мінімуму. На жаль, більшого того дня Михайлові Жаглу і його молодій команді зробити не судилося. У технології 2 поспіль поразка, у адвокатів 2 поспіль перемога, і на сьогоднішній день турнірний актив обох команд однаковий. За парою лідерів, які, до речі, втратили очки після обміну 3 голами у очному поєдинку, квартет команд, у яких по 6 очок. І якщо хтось вважає, що саме така конфігурація збережеться до завершення чемпіонату, той явно помиляється. Ситуація може змінитися вже після матчів 6-го туру, у якому мають зустрітися LS Group з Фудцентр, а технологія з рятувальником. І не факт, що хронічний невдаха і одноосібний аутсайдер вищої ліги «Тріумф Смачна Кава» у протистоянні з Лекс ВСК не візьме свої перші 3 турнірні очки. За проміжок часу після попередньої програми команди групи А першої ліги зіграли 5 матчів. Суби Обленерго несподівано поступився Бон Вояж 3-5, після чого у вівторок у перенесеному матчі стартового туру святкував результативну перемогу над студентами-іноземцями Сумдеу з рахунком 8-3. Останні виграли у Арсенала 11-4, Хул-Сіті сенсаційно зазнав першої у сезоні і водночас нищівної поразки 2-13 від Сервіс Люкс, після чого у вівторок реабілітувався перемогою у матчі з Бон Вояж 6-3. Лишившись лідером з 15 очками, Хул-Сіті відчуває гаряче дихання автомобілістів у потилиць. У них 13 очок, але і матч 6-го туру проти Арсенала у запасі. Середняки турнірної таблиці зустрінуться у очному поєдинку у матчі 6-го туру, а потім Сервіс Люкс спробує приборкати енергетиків на шляху до 2-го рядка турнірної таблиці. Одноосібний аутсайдер 26 липня має зіграти свій матч 6-го туру проти автомобілістів і спробує здивувати, якщо не перемогою, то принаймні першою нічиєю у сезоні. У групі Б першої ліги АФС за останній тиждень зіграний 1 матч. У понеділок 2 і 3 команди «Грифон» і «Меліос» сильнішого не виявили, обмінявшись 2 голами у матчі 4-го туру. До завершення поточного тижня відбудуться матчі 6-го туру «Меліос» – «Спартак», «Грифон» – «Комсервіс» – «Сумдеу» і «Сагаситас» – «Олімпік». Турнірного екватора у групі Б першої ліги одноосібним лідером досяг «Комсервіс» «Сумдеу-2», втративши лише 2 очки за нічию у стартовому матчі сезону проти «Грифона». Останні поступаються лідеру 4 очками, а на відстані 1 очка від нього – «Меліос». Тож, з огляду на пари суперників у матчах 6-го туру, саме він стане багато в чому вирішальним на шляху до плей-офф. Незважаючи на те, що гравець національної збірної України і Манчестер Сіті, студент СумДПУ імені Макаренка Олександр Зінченко полетів зі своїм нинішнім клубом на передсезонний тренувальний збір до Сполучених Штатів, про що інформує офіційний сайт Манчестер Сіті, найбільш ймовірним розвитком подій для нього у міжсезоння буде перехід до іншого англійського футбольного клубу.
До минулого понеділка українцям, крім Ньюкасла і Фулхема, цікавився Вулверхемптон, пропонуючи за нього 16 мільйонів фунтів стерлінгів, але несподівано підписав дворічну угоду з 31-річним португальцем, екс-гравцем Монако Жоао Моутіньо. Нагадаю, минулого сезону Олександр Зінченко зіграв за Манчестер Сіті, який виграв чемпіонат і Кубок Ліги, 16 матчів, 8 з яких це зустрічі чемпіонату англійської прем'єр-ліги. Сам Зінченко у інтерв'ю Manchester Evening News заявив, що готовий до будь-якого варіанту і найбільше прагне якомога частіше грати, аби продемонструвати рівень своєї футбольної майстерності. Наприкінці минулого тижня команди першої ліги зіграли матчі стартового туру першості України з футболу сезону 2018-2019. Суми у гостях з рахунком 2-1 святкували перемогу над гірником «Спорт» із 3 очками на 6-му місці турнірної таблиці серед 16 команд першого футбольного дивізіону. У домашньому матчі другого туру наступної суботи, 28 липня, команда обласного центру прийматиме кропивницьку «Зірку», яка домашній матч першого туру програла Волині 0-2. Чемпіон України серед аматорів Вікторія з Миколаївки на Білопільщині дебютувала у розіграші Кубка України з футболу і на своєму полі завдала поразки Тернопільській Ниві з рахунком 2-1. Вже відбулося жеребкування другого етапу кубкового турніру і суперником Вікторії став Горностаєвський Мир, а Суми суперничатимуть з Харківською Коброю. Базовий день проведення матчів другого попереднього етапу – 22 серпня. Матчі 9-го туру зіграли учасники чемпіонату Сумщини з футболу, досягши тим самим турнірного екватора. Глухівський Велетень на виїзді розгромив шостку 4-0, Кролевець вдома поступився 0-2 Верхньосировоцькому ЛС Груп, а до цього з мінімальним рахунком виграв перенесений матч у молоді Роменщини Альянса 2. Тулиголовець святкував першу перемогу у сезоні, двічі змусивши починати з центру Сніжківського Гранума, але Поводолинський Альянс у виїзному матчі результативно переграв Тростянця 5-3. Тож на сьогодні по 22 очки у Альянса і ЛС Груп, але останній зіграв 9 матчів, тоді як Липовдолинці – 8. У Вікторії після 7 зустрічей 19 очок і вона замикає трійку лідерів обласного футбольного чемпіонату. Отже, на сьогодні це усі найцікавіші новини спортивного життя Сумщини на кінець липня 2018 року. Я нагадаю, що це, а також усі попередні випуски програми «Спорт-рев'ю», яка виходить за сприяння і інформаційної підтримки обласного управління молоді і спорту, ви можете подивитись також і на сайті ATV-Sumi.ua. Любіть спорт, займайтеся спортом, цікавтеся ними, ви завжди будете почуватися молодим. Нехай вам неодмінно щастить у всіх ваших добрих починаннях. Бувайте!